Ну, власне, ви бачите, що такі кіпи паперів практично щодня, і це не просто папірці, це звернення громадян, які треба вникнути, вичитати, прийняти якесь рішення. І ну, взагалі в 21 столітті це якийсь анахронізм, це просто захлинаєшся в цьому папері. Принагідно сказати, що і держава робить певні кроки для того, щоб перейти на електронне врядування, і активісти до цього спонукають. Зокрема, на минулому тижні у нас у місті відбувся, зокрема у міській раді, відбулася презентація другого етапу національного конкурсу IT-проєктів «EGIP Challenge». Була представниця фонду місцевого розвитку з міста Луцьк, яка презентувала ось цей національний проєкт. Суть цього проєкту – розробити такі програмні засоби, які могли би, зокрема, і допомогти органам місцевого самоврядування з електронним врядуванням для того, щоб перевести цю паперову роботу в цифровий формат і опрацьовувати їх за допомогою спеціальних програмних продуктів. Це би набагато б прискорило, по-перше, вирішення проблем, і набагато би, власне, і чиновникам облегчили роботу, полегшили, точніше. Зараз відбувається там конкурс проєктів. Людина могла проголосувати, вона має надати дані свого паспорту. Мало того, ксерокопію, це все. І багато людей від цього відмовляється. Як може спростити цю процедуру голосування, чи як, щоб не надавати ці? Звичайно, що якесь підтвердження, щоб запобігти якимось підтасовуванням результатів, організатори добуваються якогось підтвердження, ідентифікування особи. Ну, на даний час вони вирішують цю проблему таким чином, що просять підтвердження якимись документами. Хоча, звичайно, що можна було б вирішити якось по-іншому, щоб не відлякувати потенційних учасників онлайн-голосування ось від цієї дії необхідної. Ну, взагалі-то засоби електронної демократії надзвичайно потрібні, як на мій погляд. І перше, що повинен зробити, це електронний документообіг. Без нього зараз ми просто захлинаємося в паперах.